Друзі, сьогодні завдяки вашим старанням та завдяки вашим донатам силами нашого фонду відбувається передача комплексів БПЛА «ЕОС» для підрозділів Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Це дві наземні станції управління та 7 бортів загальною вартістю 59 781 793 гривні 98 копійок. Дякуємо вам за те, що даєте можливість допомагати нашим захисникам у таких масштабах. І хлопцям щира дяка за службу, а вам щира дяка за донати. Так тримати. Друзі, від нашого підрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України велика подяка вам усім. Це все буде працювати на перемогу. Ще раз дякуємо.